Це буде мінус 3а плюс 2 мінус корінь з 3а плюс 2 в квадраті на 2а. Це учень 11 класу фізико-математичного ліцею Назарій Коваль розв'язує один із прикладів, який був на ЗНО. Хлопець розповідає, як вирішував завдання. У мене було на думці, що ось перша сторінка, я її знаю, і вже з'являється якась впевненість. Далі ти йдеш, йдеш, і коли закінчиш параметр на чернетки, ти розумієш, що 99% вже зроблено, тепер переписати і перевірити. Кожна хвилина підготовки до ЗНО коштувала результату 200 балів, каже хлопець. Ти працюєш і отримуєш результат, який ти бажаєш. Свої бали ЗНО побачила у першій годині ночі, розповідає однокласниця Назарія Софія Зінченко і пригадує перші емоції. У мене вже вся сім'я спала, я побачила ці 200 балів, закричала на всю квартиру, у мене подумали батьки, що щось сталося. Сталося 200 балів. Я над цим довго працювала. Вважаю, що я знаю на ці 200 балів. Я думаю, як кожен з всіх, хто склали на 200. І тому хотілося побачити їх. Вчитель дітей Роман Барвінок у Черкаському фізико-математичному ліцеї предмет викладає протягом 10 років. Щоб одночасно п'ятеро випускників отримало по 200 балів з математики, таке каже вперше. Я за рік з ними пройшов по можливості по всіх посібниках, які в мене є по підготовці до ЗНО. Уже під кінець перед самим ЗНО, у мене майже підручники вже під посібники завершувалися по завданнях, щоб їм підбирати завдання. Своє придумую, створюю свої завдання по ЗНО. За словами вчителя, набрати високу кількість балів здатен кожен 11-класник фізико-математичних класів. ЗНО може заробляти будь-яка дитина, яка навчається в школі, її можна тягти до рівня 200. 6 діток за один крок були від 200 балів, крім цих, були 6 учнів, які заробили 198 і 199 балів. Тобто міг би, наче ще кращий результат, рівень знань. 699, 698, 696 – це приблизно один і той самий рівень знань математики. 200 балів з математики для 11-класника Максима Маліченка несподіванкою не стало, каже хлопець, бо очікував високі бали. Почав готуватися з першого класу, як тільки почав вивчати математику. Готувався виключно на класних роботах, які давав класний керівник, і домашні завдання. Данило Тетеренко розповідає, шкільних уроків вистачало, щоб успішно підготуватися до складання ЗНО з математики, тож до репетитора не ходив. Я наполегливо працював завдяки вчителю Роману Леонідовичу. Спочатку я не повірив, але через хвилини-дві я усвідомив свій результат і, звичайно, емоції були дуже радісні. Випускниця Олена Шульга математику, каже, полюбила завдяки точності та чіткості. Говорить, наскільки хвилювалася за результат, щоб не змогла одразу його подивитися у додатку. Я подивилася вже вранці в 6 годин. Я прокинулася ще в 3 і потім не могла заснути. Мені було страшно дивитися. Я тільки в 6 подивилася. Дуже рада була. Пішла батькам зразу казати. Такі досягнення в математиці діти здобули завдяки професійності вчителя математики та інших педагогів, каже директор фізико-математичного ліцею Іван Плющай. За його словами, на успіх цього предмету впливають і інші фактори, які стимулюють розумовий розвиток. Але ми вважаємо, що основним, як то кажуть, винуватцями такого успіху є прекрасна робота нашого вчителя Барвінка Романа Леонідовича. Він провів велетенську роботу. Це не тільки робота біля дошки, це також робота поза класом, робота індивідуальна, окрема робота. І, в принципі, ця робота, бачите, принесла ось такий успіх. Ірина Філенко, Тамас Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.